малюк, заберіть його. Уті-путі, хто тут такий солоденький? Віддайте його няні, швидко. Тихіше їдеш, далі будеш. Су-су-су. Зіграємо? Я завжди програю няні. І з днем народження, Філе! Ти вже такий дорослий. Вітаємо. І з днем народження. Вау, це мені? Що? Чому Лео дали подарунок? Тут всі подарунки мої. Подивимося, що там. О, ні, ти в грі, приятелю. Ага, я завжди номер один. Аго, можна акуратніше? Привіт, новенький. Мамо, допоможи. Увага всім гравцям, відбій. Ну, гаразд. Доведеться спати на підлозі. Це обурливо, підійди. Ти все зрозумів? Так, пані. Прокинься, хлопче. Ось так мені буде набагато зручніше. Подивіться в камеру та посміхніться. Наступний. Подивіться в камеру і посміхніться. Стояти, синку. Який приклад ти надаєш іншим? Сказали ж, треба посміхнутися. Давай, розтягни губи. Ні? Окей. Дивись сюди. Хто тут в капелюсі? Дивись, миле маленьке цуценя. Який чарівний. Ти такий байдужий. Як в мене міг народитись такий син? Ауч. Ха-ха-ха, мам. Ось твій обід, Філе. Яйце та вода. Гей, це страусине яйце. І що мені робити з цим яйцем? Вау, це Хеппі Міл. Дякую, мамо. А ось і Кока-Кола. Мам, ти краще за всіх. Мамин синок. Йому дістається найкраще. Потрібно його провчити. Влаштуємо бунт. Давай, вперед. А, сирена. Гей, що це? Вимкніть будильник. Заважаєте спати. Спи, солоденький. Мама поруч. Тільки спробуйте торкнутися мого сина. Поводьтеся тихо. Отримали, лузери. Ну що знову? Я не можу заснути. Няня. Підійди. І почитай йому казку на ніч. Ви це бачили? Лялька заснула. Ну, я пішов. Навіть не думай. О! Ми все зрозуміли. Привіт, мені потрібний трикутник. Будь ласка, сховайте мене. О, ні, друзі, ви запам'ятали, хто з них трикутник? Перший, другий чи третій? Пишіть свою відповідь у коментарях. Мій животик просить їсти. Що тут є смачненького?
Бінго! Моє улюблене печиво. Візьму лише одне. Упс, я з'їв все. Тривога, тривога! Не лишилося жодного печива для завтрашньої гри. І що ми дамо гравцям? Вирізати порожнечу? Це катастрофа! Як ви могли прогавити печиво? Окей, заспокойтесь. У мене є план. І що ми маємо робити із цими зубочистками? Спокійно, учасники. Я даю печиво кожному. Ви повинні дістати з нього шоколад. З'їж його потім, Філе. Спершу гра. Ну ось, бачиш, все добре. Гра продовжується. Ось, з'їж печиво. Яка нудьга? Алло! О, вона вже тут. Чудово, зіграємо? Як це працює? Що відбувається? Гей, моє плече! Вау, в мене чудовий удар! Я зрозумів, у чому справа. За мною! Забери в нього джойстик. Аго, що ви робите? Я все мамі розповім. Варвари. Матусю, подивимося, що в тебе в сейфі. О, це якраз те, що мені потрібно. А на сам кінець я зміню код від сейфа. Сюрприз! Мій сейф. Хто змінив пароль? Аго, друзі, чи бачили ви новий код від сейфа? Напишіть цифри в коментарях, я чекатиму. Всі твої кульки тепер мої, Поле. Віддайте мені всі кульки. Швидко. Ну, гаразд. Яке свавілля. Ха, лузери, я виграв. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, селфі, відчепись. Гей, мам, все, з мене вистачить, мені тут нудно. Пані, ваш син вередує. Ну що ж, якщо йому нудно. Сину, ось твоє домашнє завдання. Але, мамо, зроби, поки є вільний час. А, як боляче! Ти зламав мені руку! Допоможіть, я вмираю! Тихіше! Зробиш за мене домашку? Я так і подумав. Завжди ненавидів математику. Нова гра – перетягування каната. Тягни сильніше, Шоне. Сама тягни, раз така нервова. Так, я все зможу. Мам, мамо, допоможи. Зараз, синку, ви вдвох на позицію. Тягніть сильніше, вона все одно перемагає. Ще вдаримо дужче, друзі. Цікаво, коли вже буде ланч? Нічого собі, яка дівчина. Давай, переможи їх. Пані Сюзі, ви потрапили до книги рекордів Гіннеса як найсильніша дівчина в світі. Вітаю. Вау, я перемогла. Мамо, так нечесно. Я теж хочу до книги рекордів Гіннеса. Де мій диплом? Зараз, малий. Гей, ти. Моєму синові теж потрібен рекорд та диплом. Зрозуміло? Дипломом нагороджується Філ як найслабший хлопець в світі. Вітаю!
Віп-гості прибули. А ні, це лише бабуся з дідусем. Віп-гості? Вітаю! Онучку, привіт, наш маленький! Бабуся, дідусю, який сюрприз! До чого тебе мама довела? Весь схуд. А що на тобі за костюм? О, ні! Хто сюди впустив моїх батьків? Ну, який сором і ганьба! Тримай подаруночок від бабусі! Мамо, тату, навіщо ви приїхали? Це проти правил, я ж вам казала. Охорона? Не вказуй, коли нам бачитися зі своїм онуком. Прошу на вихід. Дякую, що зайшли. Бувайте, бабусю, дідусю. О, запрошення на випускний бал. Але мені потрібна пара. Кого б запросити? Якщо я запрошу Сюзі, то це буде не дуже вільний вечір. Бр, ні. А що щодо охоронниці? Яка романтика? А як же поцілунок? Ні? Невдалий варіант. О, ти! Обожнюю танець робота. Ось це моя ідеальна пара. Хочеш піти зі мною на бал, лялечко? Ні? Мамо, вона мені відмовила. В мене немає пари. Мам! Так, добре, я подивлюся, згодна. Ну що за крик? Знову мій син. Досить заважати мені працювати, Філе. Ти взагалі нікуди не підеш. Зрозуміло? А ви краще йдіть працювати. Бідолашний Філ. Хочеш яйце? Я зберегла його з обіду. Тримай. Дякую, Сюзі. А що тут відбувається? Дорогі учасники, вітаю вас у новому випробуванні. Слухайте уважно. Це треба ж, мій син закохався. Охорона, заберіть зайвого. Ми побудемо з сім'єю. Привіт, Сюзі. Я мама Філа, приємно з тобою познайомитись. Ну, мам, ви вже були на побаченні? Я вам його влаштую. А це наш сімейний альбом. Подивися, це Філ в дитинстві. Правда, чарівний? Вибач, Сюзі, ти мила, але в фіналі гри має залишитися лише один із вас. Приємного вечора, голубки! Фінальна гра! Залишишся ти! Ні, ти! Я не хочу боротися! Я теж! Синку, ти знову псуєш мені гру! Все має бути за правилами! Досить, мамо. Я вже дорослий. І я сам встановлюю правила. Ми з Сюзі йдемо. Бувай. До побачення, пані Кальмар. Діти. Вони так швидко ростуть. Сподобалася наша історія? Тоді пиши в коментарях, чи хотілося б тобі опинитися на місці Філа. І обов'язково підписуйся на наш канал, став уподобайку цьому відео і тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі відео на каналі Вуху.